Претендентами на посаду директора Рівненського обласного протитуберкульозного диспансеру стали три кандидати – це Юрій Лазаревич, Олег Кравець та Федір Аврук. Останній набрав найбільше голосів. Вношу на голосування кандидатуру Аврука Федора Сергійовича. Шановні члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Відтак переможцем конкурсу став хірург Рівненської обласної дитячої лікарні Федір Аврук. Переможець пообіцяв, що створить госпітальні та соціальні ліжка, покращить умови закладу, залучить спонсорів, а працівники диспансеру будуть постійно навчатись і вдосконалюватись. А ще новий директор хоче перетворити заклад в комунальне некомерційне підприємство. Це сприятиме збільшенню господарської та фінансової автономії, управлінської гнучності, формування стимулів для покращення якості надання послуг в системі протитуберкульозної допомоги. Також Федір Аврук хоче зменшити кількість хворих на туберкульоз і вже має план, як це зробити. Збільшення рецидивів захворювання на туберкульоз серед населення Рівненської області говорить про не завжди ефективне лікування та низький рівень амбулаторно контрольованого етапу лікування. Ріст деструктивних форм туберкульозу говорить про низьке та невчасне його виявлення, особливо серед мешканців села. Підвищення рівня смертності відображає ряд суттєвих недопрацювань, помилок в системі надання протитуберкульозної допомоги та невчасне звернення хворих на туберкульоз. Проте не всі члени комісії підтримали кандидатуру переможця, зазначивши, що Федір Аврук не подав пакет потрібних документів. Натомість він сказав, що необхідні документи в повному порядку і може їх представити пізніше. Катерина Сірук, Віталій Лазарчук, випуск новин.